Путін хоче повторити лютневий сценарій, і йому потрібен Герасимов і потрібна нова мобілізація. Чому росіянам не уникнути масових повісток, коли може початися ця нова хвиля і що вона означатиме для ситуації на фронті, розібралася Оксана Дворецька. Нова хвиля мобілізації в Росії. В Росії це вторую мобілізацію, нову мобілізацію, ждуть з ужасом. Звідки набиратимуть на путінську війну 500 000 мобілізантів, іде тепер попередні 300 тисяч. За жовтень, листопад та грудень санітарні втрати майже 150 тисяч. Чому цього разу без офіційного звернення Путіна? Насправді Макіївка відіграла значно більшу роль, ніж відступ від Херсона і від Харкова. І як пропаганда переконує росіян, що строковиків теж час відправляти на війну? На 120 до 140 тисяч кожного півгода прекрасно підготовлених молодих хлопців. 15 січня цю дату стартом нової хвилі мобілізації назвала українська розвідка. Цього разу все тишком-нишком, без звернень Путіна та іншого церемоніалу. Зібрати на війну з Україною Кремль планує одразу 500 тисяч мобіків. Це майже вдвічі більше, ніж восени. І що цікаво, на фронт можуть поїхати навіть жителі Москви та Санкт-Петербурга. Можемо уявити, що ж почнеться в Росії. А перед тим не забудьте підписатися на наш YouTube-канал «Фактів тижня». Розкуплені за лічені хвилини авіаквитки до Стамбулу і Єревана та кілометрові затори з автівок на російських кордонах в усі боки. Так, восени росіяни зустріли звістку про оголошення Путіним мобілізації. Тоді мало хто повірив, що вона часткова і недаремно. У листопаді її лише поставили на невеличку паузу. У них ішов осінній призов, і фізично просто воєнкомати не могли б одночасно перетравити і мобілізацію, і осінній призов. Зараз, судячи з усього, вони відновлюють цю мобілізацію. Та цього разу зайвого офіціозу, як до звернення Путіна, не буде. Дорогі друзі. Все. В России это вторую мобилизацию, войну новую мобилизацию ждут с ужасом, и большинство населения против. Поэтому ее объявлять, скорее всего, не будут, а будут в явочном порядке по мере потребности и мере возможности у Министерства обороны, что называется, освоить, переварить это пушечное мясо, да, в своем желудке. Это будет такой ползучий процесс, он, в принципе, уже и, в общем-то, и не останавливался. Дійсно, наприкінці осені Путін лише на словах обмовився, що часткову мобілізацію в Росії завершено. Офіційного указу не було. Перед Новим роком про завершення говорив і Шойгу. Знаєте, о тому, що ми завершили мобілізацію. Та насправді людей продовжували викликати до військкоматів увесь цей час. Так само завуальовано, але дещо масовіше, вочевидь, все відбуватиметься і надалі. Адже є ще одна причина, чому мобілізації росіяни почали боятися ще більше. Поки міністр оборони Шойгу в новорічну ніч так витанцьовував на вечірці. У будівлі ПТУ невеликого містечка Макіївка 600 російських мобілізантів із Саратова зустріли Новий рік під залпи українського «Хаймарсу». У Росії одночасну втрату такої кількості мобілізованих спершу приховували, згодом називали занижені цифри 200-х, врешті списки загиблих засекретили. Списки нельзя публікувати, во-первых, это персональные данные, а во-вторых, это, конечно, работа для иностранных разведок. І поки чутлива тема макіївської бавовни серед росіян ще жива, у Кремлі вирішили не проводити мобілізацію відкрито і помпезно. Насправді Макіївка відіграла значно більшу роль, ніж відступ від Херсона і від Харкова. Чому? Тому що мільйони людей одночасно зрозуміли, що ними керують ідіоти, що їхніх родичів, близьких, дітей, чоловіків ведуть на убой, і, в принципі, вони помирають навіть не на полі бою, а через ідіотизм середньої і вищої ланки керівництва. І, власне кажучи, от на цьому фоні починати мобілізацію, коли вся країна так чи інакше бухтить на кухнях, вони побоялися. Та приховати мобілізацію 500 000 чоловіків навряд чи вдасться, навіть у Росії, певні експерти. Якщо вони готують ресурс для наступу, їм потрібно на місяць мобілізувати приблизно 100-150 тисяч людей.
Зробити це непомітно неможливо, тому що це, ну, фактично навіть більше, ніж це відбувалося в вересні, жовтні та листопаді. Нагадуватимуть про себе і самі мобілізанти. Пам'ятаєте, як восени вони влаштовували бунти через незадовільні умови утримання та погане забезпечення. Навіть втікали гуртом із частин, як то в Казані. От і все. Красавчики! Почалися навіть локальні протести матерів та дружин. Ви кидаєте передовину, обступаєте від них вас можливості, тому що свої ж їх будуть розстрілювати. Показові обурення російських мобілізантів тривають і досі. Тепер вони незадоволені окопами на війні в Україні. От такі наші замечательні позиції, підготовлені, по мненню нашого командування. Ми тут повинні жити. Не тонуть. 10 января. Да-да, 2023 года. Такі ж умови чекають і на мобілізаційне поповнення, адже сумнівно, що за кілька місяців російське Міноборони вирішило проблеми із забезпеченням. Якщо вони навіть у Ірану замовляють бронежилети, тому що їм не вистачає їх власних бронежилетів. І зараз ми навіть бачимо, як в зоні бойових дій почали з'являтися старі радянські бронежилети ЖЗЛ-74, які зроблені не з кевлару, а з алюмінію. Якщо треба буде забезпечити ще більшою кількістю спорядження, ну, звідки вони його візьмуть? Та головне питання в контексті нової хвилі мобілізації в Росії – невже попередні 300 тисяч мобілізантів уже закінчуються? Раз знадобилося одразу після Нового року збирати нових мобіків. В жовтні, листопаді та грудні російські окупанти понесли найбільші втрати за весь період повномасштабної війни. 47 110 особового складу. А це саме знищених, 200-х. А скільки поранених? Навіть якщо ми візьмемо мінімум, коефіцієнт мінімальний 1 до 2 поранених, то отримаємо 90, більш ніж 95 тисяч поранених. А фактично санітарні втрати, як зворотні, так і незворотні, у російських окупантів майже 150 тисяч. А це як половина від усіх мобілізованих восени. За таких темпів, кажуть експерти, наявний ресурс закінчиться вже наприкінці лютого. Звідки ж тепер збиратимуть поповнення? З найбідніших регіонів забрано вже фактично все, що можна було забрати. І зараз от нова хвиля мобілізації, вона так чи інакше буде стосуватись уже більш багатих регіонів. Ми не говоримо зараз про місто Москва, я думаю, що його будуть тримати до останнього. Але воно вже буде торкатися не просто далеких сел Татарстана або далеких сіл якої-небудь там Орловської області. Воно вже почне торкатися обласних центрів і крупних містах в регіонах. А це, безумовно, трошки інший контингент. На тлі першої хвилі мобілізації восени суттєво знизився рейтинг Путіна. Соціолог Ігор Ейдмен певен, кількість невдоволених зростає, та поки це невдоволення мовчазне. Проте підтримка кремлівського керманича і його війни в Україні досі висока. Щастя тих запугано, які щось зображають, а ті, у кого, собственно, не вистачає мозгов, як розібрати ситуацію, то їм вмісто собственних мозгов, да, вкладають вот этот протухший фарш телевізійної пропаганди. Главний потребитель телепропаганды, это, конечно, пенсионеры, люди предпенсионного возраста. Но есть, конечно, и такие идейные фашисты, у них может быть разное образование, вплоть до того, что это могут быть ученые, там даже какие-нибудь философы и прочее. Но это такие идейные фашисты, они все понимают, не понимают, что идет попытка у России уничтожить Украину, уничтожить украинский народ, но это им все нравится. Таке російське суспільство нині пропаганда почала переконувати, що війна любить молодих. Очевидно, готуючи ґрунт до відправки на фронт вже і строковиків. Слушайте, отцы воюют, а дети в армии говорят, пустите. Мы по 100, ну там, от 120 до 140 тысяч каждые полгода прекрасно подготовленных молодых ребят. Ну, надо как-то этот вопрос решить. Ну, а поки в Росії вирішили підняти призовний вік для строковиків, якщо раніше брали від 18 до 27 років, то тепер верхня межа 30. Адже путінським генералам потрібно більше гарматного м'яса. Їхнє керівництво живе все одно в традиціях Жукова про те, що потрібно побільше людей. Як казав Ейзенхауер свого часу, там, де я просив 100 тисяч тонн снарядів і 10 тисяч людей, Жуков просив 100 тисяч людей і 10 тисяч тонн
колон снарядів. Оце, власне кажучи, те, що відбувається на сьогоднішній день в Росії. Днями стало відомо, що мобілізованих росіян, яких навчали у Білорусі, почали масово перекидати на фронт. Зокрема, на Луганський напрямок, де Збройні сили України важкими боями наближаються до Кремінної. Та чи вплине це на загальну ситуацію і як вплинула на неї попередня осіння мобілізація? Якась масштабна наступальна операція? Ні. Якесь захоплення областей нових або великих територій? Ні. Більш того, вони намагалися за рахунок частково мобілізованих значно підсилити правобережну Херсонщину, але правобережну Херсонщину вони не змогли втримати. Вони таким чином намагаються гальмувати наші процеси контрнаступальні, але з іншого боку, цей ефект він не дозволяє їм блокувати контрнаступальні процеси. Вони можуть їх гальмувати, але не блокувати. Однією з головних проблем нової хвилі мобілізації і російської армії загалом експерти називають брак молодшого офіцерського та сержантського складу. Та це не означає, що буде легко, адже Путін і далі не шкодуватиме гарматного м'яса для продовження загарбницької війни. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах тижня.